В даному виробі через спеціальний його конструктив вся теплова енергія збирається, акумулюється і випромінюється в сторону. 10-15 хвилин, от 70 градусів. Луцький інженер і підприємець Василь Цапюк за допомогою пірометра вимірює, наскільки нагрілися стінки обігрівача «Волинська теплинка» від таблетованих свічок. Перші півсотні теплинок безплатно роздав військовим. Розробив прилад для обігріву разом з луцькими гончарами. Один з них – викладач Вищого професійного училища будівництва і архітектури Володимир Кусик. Виготовив уже 150 виробів. Складність того у виробництві, що це ніби мало бути три горшка вкупі, стягнуті такими якимись елементами, але ми робимо з одного шматка глини. Ну і глина така особлива, це шамотна маса, вона є така пориста і тримає температуру. На один виріб іде 3 кілограми шамотної глини. Вона містить крупинки піску. Ця глина зі Слов'янська. Зараз її там уже не виробляють через війну, каже Василь Цапюк. Вдалося викупити залишки. Зі звичайної глини цей виріб може руйнуватися, тріскати від контрастних температур. А саме оця шамотна маса, вона для цього вироба ідеальна. І стінка там скрізь однакова і нагрівається рівномірно. Обігрівач можна використовувати в оселі і в окопних умовах, каже Василь Цапюк. Прилад працює за законами збереження і передачі теплової енергії. Розповідає, від спиртового пальника теплинка нагрівається миттєво. 160-150 градусів. Вона вже є. Ну, вже не доторкнешся до неї. На окопних свічках воно працює так само миттєво, тому що окопна свічка дає дуже велику потужність. Ми не заміряли в кіловатах теплової енергії скільки, але я думаю, що це приблизно як 100 свічок. Ну, дуже велика там температура. Ми перевертали внутрішній сам центр, розпечений до червоного, більше 600 градусів. Розробники волинської теплинки створили ще спеціальний керамічний диск як додаткове джерело тепла, щоб військові могли зігрітися в польових умовах. Коли кладеться цей диск наверх на теплинку, він розігрівається до температури там комфортної і ним можна гріти руки. Тепловіддача від нього швидка, класна і довготривала. Зараз, каже Василь Цапюк, волинська теплинка у процесі запатентування. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.